Сьогодні вночі, близько 2 години 50 хвилин, сталася дорожньо-транспортна пригода у Луцькому районі, під час якої постраждало 8 чоловік. Дорожньо-транспортна пригода трапилась поблизу села Білосток Луцького району. Причиною ДТП буде з'ясовувати слідство. По попереднім даним, водій не справився з керуванням і допустив виїзд за межі проїзної частини, зіткнення з бетонною огорожею шляхопроводу. На момент ДТП в автомобілі знаходилося 7 пасажирів. Всі пасажири госпіталізовані до лікарні міста Луцька. Водій так само госпіталізований в Луцьку міську клінічну лікарню. Стан постраждалих різного ступеня тяжкості. Попередньо, за словами лікарів, загрози для життя немає. За даним фактом, відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України, розпочато досудове розслідування, під час якого буде з'ясовано всі причини виникнення даної дорожньо-транспортної пригоди.